Американський срібний орел – це знаково, бо зачасова так красива срібна монета. American Eagle – це класична монета, як для початківців, так і для досвідчених колекціонерів, а також елегантний подарунок до будь-якого особливого випадку. Багаторічний бестселер має два найважливіші символи американської нації – Леді Свобода та Американський Орел. Монетний двір США запустив американську програму монет Орел у 1986 році у золотому та срібному злитку для інвесторів. Тобто у цьому році цій програмі виповнюється 35 років. З тих пір програма розширилася, включивши платинові та паладієві монети. Монетний двір також виготовляє версії монет American Eagle у якості Proof та Uncirculate для колекціонування, але про це пізніше. Дизайн аверсу монети взятий з дизайну Walking Liberty – крокуюча свобода Адольфа Вайнмана, який спочатку використовувався на монеті Walking Liberty Half Dollar у США з 1916 по 1947 роки. Свобода, що крокує обличчям вперед, тримаючи факел в одній руці та оливкову гілку в іншій. Оскільки цей знаковий дизайн був загальнодоступним та один з найулюбленіших дизайнів будь-яких монет США, сучасних, срібних чи інших, він був відроджений для срібного орла, як я казав, у 1986 році. На аверсі написано рік карбування чи випуску. Слово «Свобода» та фраза «В Бога, що ми віримо». Реверс монети, розроблений Джоном Меркаті, зображує геральдичного орла з щитом. Орел тримає оливкову гілку у правому кіпті і стріли у лівому кіпті, повторюючи велику печатку Сполучених Штатів. Над орлом 13 п'ятикутних зірок, що представляють 13 перших штатів. На зворотній стороні написано словосполучення «Сполучені Штати», «Одна унція», «Fine Silver» – «1 долар» та «E Plumbus Unium» у перекладі з латині «з багатьох – 1». А також мітка монетного двору, якщо це можливо. American Silver Eagle має номінальну вартість 1 долар США. Срібні монети в злитках доступні в одній унції. Також слід зазначити, що оберт американських монет не зліва направо або навпаки, а згори додолу чи навпаки. Цей факт добре відомий нумізматам, що колекціонують американські монети та викликає подив нумізматів-початківців. Починаючи з літа 2021 року на монетах буде новий реверс, на якому зображено орел, що несе дубову гілку, що сідає на землю. Ось як можливо буде виглядати орел на новій монеті. Зараз ви бачите сторінку американського монетного двору, на якій нема зображення нової монети. А це ще запропоновані варіанти зображення реверсу нової монети, кожен з яких дуже та дуже привабливий. Оновлений аверс очікується, що буде таким самим, але будуть додані нові елементи захисту, як, наприклад, це зробив монетний двір її величності на монетах Британії, про які я обов'язково розповім. А щоб вам не пропустити це відео, будь ласка, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок. Цей рік значущий для колекціонерів американських орлів. Бо тільки цього року буде карбовано срібні та золоті монети American Eagle як з класичним геральдичним орлом, як ця монета, так і новим, оновленим дизайном, який сьогодні ми можемо роздивитись тільки на малюнках. Без сумніву, усі цьогорічні монети будуть мати високу нумізматичну вартість, як перші та останні монети. Отже, якщо у вас буде нагода, обов'язково придбайте ці дві монети для вашої колекції. Але є але. Як інвестиційні монети американський золотий орел і американський платиновий орел, срібний орел не продається безпосередньо монетним двором США. На монетному дворі США можна придбати монети American Eagle тільки у якості Proof або Uncirculate за ціною, що перевищує звичайні інвестиційні монети. Щоб забезпечити ефективне дієве поширення, яке максимізує доступність монет на роздрібних ринках, а також на основних інвестиційних ринках, монетний двір США використовує мережу авторизованих покупців для поширення монет.
Монети продаються за спотовою ціною срібла та з премією – 2 долари США за монету. Монети доправляються в банки, брокерські компанії та іншим торговцям монетами у зелених пластикових коробках. Це зелена пластикова коробка, яка використовується монетним двором США для відправки інвестиційних монет «Американський срібний орел». Кожен ящик з монстрами вміщує 25 пластикових трубок меншого розміру, в кожній по 20 монет. Всього 500 монет. Авторизовані покупці повинні замовити мінімум 25 тисяч монет, які вони продають вторинним клієнтам, роздрібним торговцям, які в свою чергу продають їх вам. Коли в листопаді 1986 року почались продажі інвестиційних монет «Срібний орел», монетний двір США схвалив 28 авторизованих покупців для продажу монет по всьому світу. Але не сумуйте, американські орли хоч і не багато, але трапляються на наших аукціонах. Сподіваюсь, було цікаво, дякую, що додивились до кінця. Бажаю вам міцного здоров'я та нумізматичної вдачі. Побачимось!